Добрый вечер, Славутич. Сегодня у нас в гостях депутат городского совета. Это уже не первая встреча. Вы уже привыкли, что по вечерам мы встречаемся с новым депутатским корпусом. Стейнмах Дмитрий Анатольевич. Ну, достаточно молодой депутат. По крайней мере, скажем так, он депутат впервые. Но о нем мы кое-что уже узнали. Дмитро Стельмах. Політична партія «Європейська солідарність». Рік народження 1977. Освіта вища, одружений, має трьох дітей. У Славутичі проживає з 1989 року. Працює на Чорнобильській атомній електростанції. Депутат восьмого скликання. Дмитрий Анатольевич, начнем с политики, если вы не возражаете. Да, вы выбирались по партийным принципам, вы, наверное, знаете. Вот они остаются по-прежнему у вас как бы во главе угла? Или все-таки, вот, с вашей точки зрения, в данном случае уже пора переходить к интересам жителей города, к Славутичан? Для мене особисто це було принципове питання, від якої партії висуватись. Скоріш за все, я би від будь-яких інших пропозицій відмовився. Але, звичайно, нас поєднує наш депутатський корпус, щоб там не вважали. Спільні питання – це питання розвитку міста Славутича, його майбутнє. А чому тоді від солідарності? Тому що це одна з небагатьох партій, які чітко визнала свій вектор. І вектор розвитку України – це Європа, це НАТО, це права людини, перш за все. І взагалі не виникає питань, чи й Крим – щодо агресії Росії. Для мене це важливо. Ну, «Слуги народу» теж як би не виникає питань. Ну, ладно, не будемо углублятися. Ви сказали, це ваше право. А ви можете йти на уступки і не обращати увагу на партійні приналежності, ну, тих чи інших депутатів? Ви достатньо як би чітко описали, і мені здається, що, ну, як мінімум, одна партія точно, ну, как бы вам, ви їм не симпатичні, вони вам не симпатичні. Тобто для вас важна приналежність інших депутатів? Або ви готові йти на определені уступки ради того, щоб, ну, якесь умне, ну, або толкове рішення до славутичан було прийнято? Мені не подобається термін «поступки». До компромісів – так. Так, да, компроміс, да, хороше поняття. Але ж ви повинні розуміти, що компроміс – це коли жодна з сторін не отримує те, на що розраховували. Я розумію. Хорошо. Ви депутат в соціально-економічному розвитті міста. Чому саме це направлення в комісії ви вибрали? Цей напрямок більше підходить до тих обов'язків, які я виконую зараз, обіймаючи посаду начальника відділу стратегічного планування на Чорнобильській АЕС. І, як я з'ясував, ця комісія займається теж питаннями земельними, і поміж депутатів його взагалі називають земельною комісією. І ви самі розумієте, що саме соціально-економічному розвитку приділялось найменш уваги. Тому я хочу це виправити і вважаю, що саме за рахунок цього Славутич отримує своє майбутнє. Давайте тоді повернемося до прошлої сесії. Ви достатньо таке жорстке рішення прийняли на внеочередній сесії, обращення з письмом до Верховної Ради, президенту, прем'єр-міністру. Какові результати? Ви знаєте вже? Ну, наскільки я знаю, по газу, вроде як правительство пішло на уступки. По електроенергії було прийнято закон, який дозволить компенсувати витрати, які понесуть, ну, господарства, обладнані електроопаленням в встановленому порядку. Але ще немає під законодавчих актів, тобто яким чином, коли, це ще невідомо. Так. Я вам так скажу, ми повинні сплачувати дійсно ту вартість енергоносіїв, яка вона є насам. Тільки за рахунок цього можна уникнути зловживань на енергоринку. Але держава повинна розуміти, що, на жаль, велика кількість населення знаходиться, ну, у зубожінні, і для них це дійсно непомірний тягар. І питання щодо субсидій. Це дуже важливо. Так, повинно бути дійсно дієві механізми, яким чином держава буде підтримувати такі домогосподарства. І я вважаю, що монетизація пільг і монетизація субсидій, а саме зараз гостро стоїть питання, дуже в нас стало все забюрократизовано, тобто штучні бар'єри. Якщо ми згадаємо 2014 рік, коли ми стикнулися з підвищенням енергоносіїв, вартості енергоносіїв, ця схема була дещо простіша, ніж зараз.
І, може, один з напрямків нашого, ну, діяльності нашого міста – піти на поступки людям, може створити якісь органи, які будуть допомагати саме цим людям заповнити декларацію. На рівні місцевого бюджету? Так. Ні, не за рахунок місцевого бюджету, але щодо оформлення необхідних документів. Зараз проблема, наскільки я знаю, в атомній енергетиці. Там достатньо великий кризис із-за того, що, ну, загнали атомну енергетику в долги і так далі. З одної сторони, атомна енергетика страждає. Вона обеспечує, ну, по большому счету, 50% електроенергії. Ну, раніше, по крайней мере, обеспечувала. Ну, за счет, як мені кажется, олігархів, які зарабатують на углі і, как бы, і на других средствах, на вітряних, на альтернативних і так далі. З другої сторони, ну, ви правильно сказали, достатньо тут таке тяжеле положення у жителей міста. От як одновременно і атомну енергетику не погубити? Потому что, ну, во-первых, мы город атомщиков, мы по большому счету, ну и вы атомщик, ну, по большому счету, человек, который из атомной энергетики, и в то же время людям помочь. То есть надо идти на какие-то определенные шаги против, ну, как бы олигархов определенного направления. Слід зауважити, що два роки тому такої кризи не було. Ні в Нафтогазі, ні в НАЕК Енергоатомі. Тому, ну, я вважаю, що це штучна криза. А далі, які олігархи, я їх особисто не знаю, схем не знаю, тому не буду. Ну, схеми є. Та, тот же... Але як запобігти, саме сплачуючи дійсно адекватну ціну за енергоносії і монетизація пільг. Якщо ми підіймали питання, що певним верствам населення необхідні пільги, ну, я теж чорнобилець, маю ці пільги, і моє господарство обладнане електроопаленням, і мені дійсно це питання болить, тому що я майже одразу відчую на собі підвищення цін. Місто зацікавлено, щоб більшість мешканців міста, якщо вони розраховують на субсидії, вони ці документи заповнили і ці субсидії від державного бюджету отримали. І краще б отримали грошима. Так, да, це допоможе атомній енергетиці теж. Так, дійсно, тому що будь-які пільги – це за рахунок атомної енергетики, це за рахунок НАЕК Енергоатому. Низька ціна – це за рахунок Енергоатому. Будь-які ліміти з нижчою ціною – це за рахунок Енергоатому. Тому що, якщо ми хочемо допомогти Енергоатому, треба відстоювати і власні інтереси, і сплачувати. Хорошо, ну, давайте, як би, з цією темою розібрались. Які ще основні проблеми в Славутичі существують, з вашої точки зрення? Що хвилює славутичан, ваших избирателей? Кожного з нас хвилює наше майбутнє. Хорошо, майбутнє є у Славутичі? Є. Наше місто не перше, хто стикнувся з такими проблемами, я маю на увазі мономіста, як експерт МАГАТЕ, ну і був, відвідував різні майданчики, бачив, яким чином розвивається і куди рухаються міста-супутники. І хочу вам сказати, що майбутнє в нас повинно бути. Але це вже повинно, ми повинні перестати бути мономістом. Дійсно, Чорнобильська АЕС і Атомремонтсервіс – це дійсно така гарна платформа, за рахунок якої ще, це така подушка безпеки, за рахунок якої 5 чи 10 років місто буде відчувати себе впевнено. Але з кожним роком ми будемо дещо втрачати свої позиції. Тому зараз треба прикладати зусилля, вкладати в кошти в розвиток. Ну, які напрямки? Напрямки вже до мене тут обговорювали, і дійсно на цій фокус-групі щодо розвитку стратегії міста були визначені однозначно. Це залучення інвестицій, особливо в IT-галузь. Це туризм. Я хочу підкреслити, що професійний туризм, не тільки щоб приїздили люди, які подивитись на наше місто, але ж, наприклад, люди, які задіяні в атомній енергетиці, якщо ми хочемо розвивати медицину, то медики на свої форуми чи семінари, і не обов'язково, щоб це було пов'язано з радіологічними аспектами проживання в забруднених територіях. Якщо нас хвилюють такі захворювання, як серцеві напади чи інсульти, чому б ні?
чому тут не провести такі дискусії. Звичайно, IT-індустрія, чи як зараз, ну, мукоємні. Це щодо туризму. Хотілося б ще побачити розвиток у місті Славутич медицини. Я маю на увазі, перш за все, рекреаційне складової. Але на даний час, на жаль, ми навіть самі себе не можемо забезпечити гідним рівнем обслуговування. Я якраз хотел спросить, вроде как у нас проблемы в медицине существуют, а вы предлагаете, ну, как бы делиться опытом. Пока же вроде как нечем делиться. Что в данном случае для медицины мы должны делать? Я маю на увазі залучати сюди фахівців, навіть на семінари, щоб отримувати цей досвід. Так а чем мы привлечем этих специалистов вот для на семинары? Я понимаю, когда, ну, есть профессура, есть как бы удача в медицине, есть какие-то там сложные операции, которые делают, чтобы люди сюда приехали, посмотрели на опыт и поделились своим. А если у нас как бы существуют такие проблемы, что, ну, буквально в какое направление не посмотри, и везде, собственно, сложности. Или вот как раз как бороться с этими сложностями, пригласить специалистов, чтобы и нам было интересно, имеется в виду медицина. Ну, якщо б хтось нам одразу відповів, як з цим боротися, то було б найкраще. А так, це може бути будь-яка галузь. Я маю на увазі, що Славутич може стати тим майданчиком, де буде дуже зручно проводити будь-які семінари. Спортивні, айтішні, наукові. І не обов'язково пов'язані з нашим містом. А чим заінтересовувати їх, щоб вони приїжджали к нам? Ну, ми ж хочемо стати малою культурною столицею України. Ну, ми вже в цьому році. І люди, які сюди приїжджають, вони теж не тільки на професійні теми хочуть порозмовляти, хочуть подивитись місто, десь приємно провести час, на щось подивитись. І давайте не будемо забувати, що в нас є Чорнобильська АЕС і зона відчуження, і люди досі не загубили зацікавленість відвідати це місто. Это вопросов нет. На тему Чернобыльской АЭС, особенно на тему закрытия, это мы можем долго говорить. Но с моей точки зрения, а больше, что, собственно говоря, людей еще в городе может заинтересовать? Мені останнім часом подобається така фраза, що Славутич – це місто нових ідей. Якщо люди будуть приїздити сюди за натхненням, за тим, щоб, наприклад, була така пропозиція від на цій фокус-групі, що наше місто може стати майданчиком для, наприклад, випробування різних схем врядування чи містобудування, ми можемо стати таким пілотним містом, де будуть випробовуватися, обкатуватись нові технології, які будуть потім перенесені в інші міста. Чому б ні? Якщо ми станемо саме креативним центром, я не кажу IT-галузь, чи зняття з експлуатації, чи енергетика, будь-яка галузь, але коли люди будуть сюди приїжджати, щоб отримувати цей поштовх, щоб створити, наприклад, стартапи, це може стати нашим майбутнім. Так, а як пригласити людей креативних сюди? Ну, чим заманити? Чим заманити? Важко. Ну, у нас є позитивний приклад. Наприклад, у квітні буде проводитись чергова Інодека. Це дуже гідний майданчик. Є інші пропозиції щодо залучення. Тобто, вже Валентина Дернопих розповідала, що вони самотужки айтішні формули організовували. Мої друзі, наприклад, Максим Савельєв, він взагалі, в нього така фішка, щоб створити тут не конкурс, а змагання з робототехніки, які можуть працювати у складних радіологічних умовах. Тобто ідей може бути багато, головне, щоб і головна фішка, так, це Чорнобильська АЕС. Все одно ми вращаємося вокруг Чорнобильської атомної станції, яка вже не працює, і вращаємося вокруг все-таки закриття ЧАЕС. І, скажімо, от була ще, наскільки я знаю, ідея о том, щоб от за счет закриття ЧАЕС, за счет того, щоб, ну, в чому ми спеціалісти, це в процесі закривання, здесь організувати, можливо, якісь курси вищого характеру, може бути, вернути таким образом вище образування в Славутич. По
крайней мере, для работников тех атомных станций, которые подходят под закрытие. Они могут какой-то опыт здесь получить. Вот такое направление возможно. Мені взагалі подобається термін закриття Чорнобильської АЕС. Я вам нагадаю, що це відбулось у 2000 році, вже минуло 20 років. А зараз ми підготували новий проєкт закону про загальнодержавну програму зняття з експлуатації ще на 10 років. І якщо бути відвертим, то взагалі плани щодо зняття з експлуатації, це в найкращому випадку закінчиться цей процес у 2064 році. А щодо об'єкту укриття, то це більш ніж 100 років. І вже збудовані у нас і сховище відпрацьоване ядерного палива, щонайменше 10 років активної фази і потім 100 років зберігання. Заводи з переробки рідких та твердих відходів, ну рідкі, наприклад, треба щонайменше 30 років переробляти. Тому це не досить співпадає з закриття Чорнобильської АЕС. Так в нас змінився профіль. Ще дуже гарний приклад розвитку атомної галузі у місті Славутич – це атомний ремонт-сервіс. Це дуже гарний приклад, коли люди живуть у місті Славутич, працюють в атомній енергетиці, а на саме робочі місця знаходяться у інших містах. Там, де працюючі атомні блоки. Завершується будівництво і буде вводитися в експлуатацію централізоване сховище відпрацьоване ядерного палива. І атомний ремонт-сервіс – це дуже гарний приклад диверсифікації. Це навіть більш робота в атомному ремонт-сервісі більш приваблива, ніж на Чорнобильській АЕС. Тим більше, що вони будуть відповідати за, наскільки я розумію, за ось ці об'єкти, де буде хранитися ядерне топливо. В зоні відчуження ще знаходиться багато підприємств, що, наприклад, централізоване підприємство по поводженню з РАВ. Теж в нього великі перспективи і багато місцевих жителів працюють і на цьому підприємстві. Тому в енергетичній галузі в нас є перспективи для розвитку. Але я хочу сказати, що не треба на них зосереджуватись, тому що вони створюють лише основу для існування міста. І в кращому випадку будуть підтримувати його на тому рівні. А якщо ми хочемо зростати, треба розвивати інші напрямки. І вже пов'язані, мабуть, не з державним сектором, а більше з комерційним. Якщо ви затронули вже питання розвитку освіти в нашому місті, спеціалізованої освіти, то зараз, ну, в минулому році було багато сказано про підписання меморандуму між міською радою, між Чорнобильською АЕС, КПІ щодо створення спільних курсів підвищення кваліфікації. Головною фішкою, якою буде, це отримання практичного досвіду на цих курсах на майданчику Чорнобильської АЕС. На жаль, виборчий процес та пандемія дещо поставили на паузу це питання. І ну, я можу пообіцяти, що як людина долучена до цього процесу, ми цим займемось. Тож ми повернемось до цього питання? Ми до квітня місяця проведемо щонайменше один курс підвищення кваліфікації. Я думаю, ми до вас теж звернемось з пропозицією, що ви зробили рекламу цим курсом, і кожен місцевий житель, хто хоче підвищити свою кваліфікацію і отримати сертифікат КПІ саме з цього напрямку державного зразка, може, заплативши певні кошти, дуже помірні, отримати цей досвід і отримати можливість відвідати Чорнобильську АЕС, побачити усі об'єкти, поспілкуватись саме з фахівцями, які там працюють, отримати теоретичні знання і, може, хтось вирішить, треба йому працювати, ну, розраховувати на працевлаштування у нас, чи може шукати себе десь в іншому напрямку.
Следующий вопрос. Давайте вот продвинемся дальше, уже раз мы этой темы касаемся. Что делать, чтобы все-таки нас не забыли? Потому что, судя по тому, как ну, и президент 26 апреля, условно говоря, посетил так, ну, в кавычках, Чернобыльскую атомную станцию, не встретившись с работниками. Что нужно сделать для того, чтобы ну, вернуть интерес к Чернобыльской атомной станции, к чернобыльским проблемам? Ну, тем более, что приближается... Ну, как бы 35-я годовщина аварии. То есть как мы можем вернуть, обратить внимание правительства и людей, как бы принимающих решения? Потому что, с моей точки зрения, в последнее время пришло молодое поколение, которое, мимо которых, в общем-то, наверное, прошла чернобыльская трагедия. Они о ней разве что слышали, может быть, где-то читали, может быть, фильмы смотрели. И их как бы не волнует проблема и ликвидаторов, и людей выселенных, хотя там проблем по-прежнему много. Что нужно сделать, с вашей точки? И может ли депутат городского совета что-то сделать в этом направлении? Особливо я вважаю, що треба позбавитися комплексу жертви. Це для нашого міста дуже непопулярно. Ми, кожен із нас вважає, що ми особисті. Я теж виріс у місті Прип'ять. Прип'ятчани, да. Мій батько ліквідатор. І, але саме цьому я можу сказати, що треба позбавитись цього комплексу жертви і вважати, що хтось нам щось винен. Ви можете бути впевнені, що зараз в Україні дійсно питання Чорнобильської зони відчуження, це подолання наслідків не на першому місці. У нас війна, у нас економічні негаразди, у нас пандемія. Але я вас запевняю, що питанням Чорнобиля повертаються рік від року, їм приділяють певну увагу, але тільки від нас з вами залежить наше майбутнє. Ну, к ним повертається от к датам. От, я розумію, 35-та годовщина. Ми і раніше мер наш использовал дату, использовал от під эту дату, і какое-то движение було. А після дати пошло, йде затихання. Як ми можемо використати? Я іноді кажу такі слова, за які на мене ображаються, що дійсно зараз трагедія, яка сталася на Чорнобильській АЕС, яка відбилась на багатьох з нас, зараз ця трагедія є нашою конкурентною перевагою. І навіть те, що про наше місто, про місто Славутич і про Чорнобильську АЕС знає майже не кожна людина у світі, от, повірте мені, не кожний взагалі до Революції Гідності, не кожний знав, що існує Україна. І вже не кожний на мапі вкаже, де Україна це розташована. Але майже кожен знає, що таке, що відбулося на Чорнобильській АЕС. І завдяки цьому дуже багато знають людей про Славутич. І саме завдяки цим знанням, а ці знання, вони в людей побуджують зацікавленість. І якщо вони відвідують під чим чи іншим предлогом наше місто, вони можуть вирішити, що це дійсно це не місто-трагедія, а це місто-майбутнє. І зараз усі програми, що у попередньому уряді, що зараз це саме робиться акцент щодо повернення цих територій у народне господарство. Будь-то радіологічний заповідник, зараз це територія промислового використання, це 10-кілометрова зона, яка оточує Чорнобильську АЕС. Те ж саме ми повинні переносити і на Славутич. Ми не повинні жебракувати чи вимагати якісь додаткових пільг до себе чи уваги. Ми повинні використовувати цю зацікавленість людей до нашого міста з тим, щоб просувати наші ідеї і показувати, що ми ще щось можемо. А минуле, дійсно, воно і трагічне, і славне, але це вже історія. Давайте тоді к другой темі перейдемо, дуже популярне, кстати. Славутич – це Київська область і Чернігівська область, з вашої точки зрення. Находимся мы на территории Черниговской, а административно мы подчиняемся Киевской. Есть разные точки зрения. Ну вот на разные темы нам выгодно то в больничку ездить, в Черниговскую область, да, а какие-то, ну, не знаю, там, льготы или уважение, то лучше быть в Киевской области. Вот с вашей точки зрения, как депутата, кем мы, ну, может быть, станем со временем?
Київської чи Чернігівської області? Моя особиста думка, що ми станемо Чернігівською областю. Так. І якщо буде прийнято законодавство, про податкове законодавство, що саме податки йдуть за людиною, за місцем її проживання, приписки, то це не буде мати такого значення, де зареєстроване підприємство. Ну, «Атомремонтсервіс» зареєстровано у місті Славутич, так. Люди працюють будь-де. А ми не поділяємо Чорнобильську атомну станцію з аналогами і так далі? Офіс Чорнобильської АЕС вже знаходиться в місті Славутич. Тут більше 300 працівників, і в цьому напрямку ми продовжуємо рухатись, щоб виводити з зони відчуження людей, які безпосередньо не залучені в виконання фізичних робіт. Тобто відділ кадрів, такі люди, як я, які займаються плануванням, бухгалтерія, навіщо їх тримати? Держать в зоні, так, як би, і ці тенденції, вони також відносяться не тільки до Чорнобильської АЕС, були і залишаються певні плани щодо міста Чорнобиль. І тут Славутичу є за що поборотися. Тобто, щоб ви розуміли, зараз в місті Чорнобиль, це місто утримується, всі його теплопостачання, електропостачання, гуртожитки, транспорт, там за рахунок державного бюджету. І склалася така ситуація, що лише 20, ну якщо не рахувати Чорнобильську АЕС, лише 20-30% працюючих у зоні відчуження – це ті, хто безпосередньо задіяних в процесах там, поводження з фізичних роботах. Усі інші – це сфера послуг. І Славутичу є за що поборотися, коли будуть переводитись підприємства чи, наприклад, сам Державне агентство управління зоною відчуження, їх офісні приміщення. Наше місто може надати офісні приміщення чи для цих підприємств. Тут дійсно ми познайомимося з Іванківською Радою, яка відстежує це питання. Для них воно дуже болюче. Свого часу, коли Грамоткін Ігор Іванович піднімав питання про створення концерну на базі підприємств зоні відчуження, вони дуже швидко відреагували. Вони розуміють, що і... Я пам'ятаю це. Угу. От. Але якщо мова не буде йти про ЦППРВ, централізоване підприємство поводження з радіоактивними відходами, а, наприклад, ми пропонуємо самому державному агентству свої офісні приміщення привезти в місто Славутич, це був би дуже позитивний для нас крок. Я розумію і я кажу так, але я общався з некоторыми людьми, которые возглавляют администрацию зоны отчуждения, и ни один из них не выразил желание переехать в Славутич. Все они за то, чтобы, условно говоря, был офис в Чернобыле, а второй офис в Киеве. Ну, то есть вот они хотят именно кто так. Кто відвідував Чернобыль, кто там працював, навіть жив, там своя атмосфера. Там дуже автентичне місто, як раніше казали, там треба було бувати не атомну електростанцію, а це рекреаційна зона. Також вони отримують стаж, отримують пільги, їздять по вахтовому методу. Але якщо б за це не платила держава з державного бюджету, я б з цим погодився. Якщо б вони вели там жили за свій рахунок, то так. А зараз ми що отримуємо? Держава підтримує інфраструктуру, так. Люди там не те, що працюють, але і живуть по два тижні. Понятно, 15-15, і ще після цього держава повинна їм сплачувати пільгову пенсію, ці пільги, які пов'язані з роботою в зоні відчуження. Я розумію, ми самі в основному говорили на тему Чорнобиля, і понятно, ви спеціаліст в цій області, а якщо ще, ви ж розумієте, що к вам будуть обращатися славутчани, з різними проблемами. От в чому ви профі, крім теми Чорнобильської атомної станції? В чому ви ще зможете допомогти своїм збирателям, по яким питанням? Людина не може бути професіоналом у будь-якій сфері, але я себе позиціонюю не тільки з професійною, ще я зацікавлений в розвитку IT-сфери.
і буду прикладати зусилля енергозбереження і розвиток освіти. І дуже мені болить це розвиток медицини. А вот с вашей точки зрения, мы все-таки движемся в плюс, то есть мы уходим постепенно от того провала, который у нас в определенный момент произошел при смене руководителя медсанчасти, или мы все-таки пока стоим на месте, и нельзя сказать, что мы двигаемся в правильном направлении, или точнее мы двигаемся быстро в этом правильном направлении? Ну, то, що ми втратили багато часу. І спеціалістів, крім того, втратили. Якщо ми хочемо, щоб наша медицина стала конкурентно спроможною, а я вважаю, що Славутич отримав дійсно унікальну інфраструктуру. Жодне місто з такою кількістю населення не має настільки розгалуженої розвитої інфраструктури. Приміщення просто рівень області, як мінімум. Городок такий, що заздрять навіть у Києві, Чернігові, і усі дивуються, а чому ж такий занепад. Але ж я хочу звернути увагу, якщо ми хочемо стати конкурентно спроможними, треба якось відійти від цієї бюрократії. Ну, наприклад, дитину треба відвести у дитячий садок, починається басейн. Що ми робимо? Ми йдемо, сплачуємо за цю послугу. Я вже вважаю, що цього досить, я вже заплатив. Але ж ні. Треба ще отримати направлення. А якщо немає твоєго лікаря, то знайти, тобто не регістратура видає, а треба знайти лікаря. Сьогодні прихожу, щоб отримати цю довідку. Звичайно, ще дитину треба було попередньо відвести. Мені ж теж треба відповісти на питання, а хто мій лікар, і дуже багато бюрократичних перепон. Краще було б, якщо б ти звернувся в одне вікно зі своєю проблемою і отримав вже... Ну, маршрут движення, скажімо так, вже ясно, откуда, куди, навіщо маршрут движення? Одразу заплатив. Заплатив і сразу відповідь. І взагалі було б дуже зручно, якщо б мені ця довідка прийшла на якийсь мобільний додаток і все. Тоді... Це я розповів вам складнощі як місцевий житель. Я маю можливість 2-3 дня ходити і отримувати цю довідку. А якщо ми розраховуємо, що хтось до нас коли-небудь приїде отримувати послуги медицинські, то для нього це буде неприйнятно взагалі. Те ж саме щодо діагностики. Ну, наші фахівці дійсно, що маємо, те маємо. Але якщо наші лікарі не здатні вирішити це чи інше питання. Я не думаю, що вони повинні там заспокоювати хворих, а перш за все вони повинні дати напрямок, до кого звернутися. І байдуже, це буде лікар в Чернігові чи в Києві. Особливо це стосується питань, коли вже рахунок йде там на години, на... І випробовувати різні методики лікування – це не дуже гуманно. Якщо буде дуже гнучка, я не кажу про обладнання, про лікарів, а гнучка робота з хворим, з пацієнтом, де він не буде тинятися від кабінету в кабінет, і зараз мало хто ще звертається, тому що боїться бути ураженим на ковід, тому що ми розуміємо, що так. Лікарні. І останнє питання в точці зору медицини. Я обіцяв задавати цей питання всім депутатам. Зараз йде процес по приобретенню комп'ютерного томографа. Віч абсолютно необхідна, як утверждають медики. Ну, така почти універсальна віч, яка дасть відповіді на будь-які питання, і вона сама по собі вже привлекательна і може продвинути нашу медицину. З вашої точки зору, вы можете сейчас обратиться к славутчанам и обратиться к ним с вопросом, могут ли они внести определенную сумму денег на то, чтобы мы Славутич тоже вложил свою лепту в приобретение компьютерного томографа? Ну, особисто, якщо така можливість буде, я так і зроблю. Тому що принцип участі – це якраз ми відходимо від того, що хтось нам щось винен. І якщо ми вкладаємо в це свої власні гроші, за кожну ідею людина повинна голосувати своїм гаманцем чи кишенею. Тому що саме тоді в нього найкраще
з'являється розуміння цього процесу. Так, треба давати щонайменше можливість, щоб місцеві жителі залучались до цих ініціатив. Я це підтримую. Тем более, что начальник медсанчасти обещает, что это будет, ну, либо вообще бесплатно, либо дешевле, чем в Чернигове и в Киеве. Я підтримував би, мабуть, кожну ініціативу, що стосується нашої медицини, якщо там буде розвиток. Мені дуже цікаво буде, якщо ви візьмете інтерв'ю у Вольського Ярослава і... Брали і неодноразово. Так? Ну, тоді... Він розповідає, так. Ну час... тоді, може, треба людину підтримати. Ну, сейчас вот основной вопрос – это компьютерный томограф, это основное как бы направление. Мы с ним совсем недавно как с депутатом беседовали и отдельно уделили этому времени, отдельное время, и он убеждал как бы словачан, что надо вкладывать деньги. Найкращі інвестори, найбільш вірогідні – це самі словачани. Самі словачани. Тобто, якщо ми хочемо щось тут розвивати, поки ми не почнемо самі вкладувати гроші в себе… Ніхто за нас це робити не буде. Так. Розумію. Тоді останнє питання. Ви ж, мабуть, ще пам'ятаєте, що на вибори, на останні вибори к нам прийшло мінімальне кількість словачан. 35,7%. Тобто такого кількості избирателей у нас не було ніколи. Тобто завжди було за 50 в самі лучші времена, в лучшому випадку за 40. От що, з вашої точки зрення, потрібно вам, як депутату міського совету, зробити, щоб на наступні вибори в місцеві совети прийшло як мінімум 50%? Або все-таки від вас нічого не залежить, а все залежить від верхніх ешелонів влади? Звичайно, залежить. Перш за все, показати результат. Щоб люди побачили сенс ходити, що від них дійсно щось залежить. Ну, а ці вибори я можу пояснити, що після президентських виборів, коли люди обрали, і в них були дуже великі сподівання. То були розчарування. І це відбилося і на місцевих виборах. Тобто, в якійсь степені в цьому винувата і верховна влада, може бути, в тому числі і... Треба людям показувати, що від їх вибору дійсно щось залежить. Багато людей це зараз побачили. Але ж вибори – це вибори. Це не те, що ми раз на 5 років когось обираємо, да, що очікуємо, що він нам там дасть, щось за нас зробить. Якщо люди не будуть протягом цих 5 років саме намагатися щось зробити за допомогою там депутатів, за допомогою президента, за допомогою будь-кого, кого вони обрали, то вони дійсно нічого не отримують і розчаруються. Хорошо, спасибо большое вам за інтерв'ю. Ще раз говорю словачанам, що ми зустрічалися з депутатом міського совету Стельмахом Дмитрием Анатолійовичем, дуже перспективним і хорошим спеціалістом в області Чорнобиля. Ми дуже довго говорили на цю тему. Ну і, крім того, обращайтесь к нему з різними питаннями. Спасибо за інтерв'ю. До свидання. Дякую. До нових зустрічей.